Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. В нас знову сонячно, хоча, я думаю, це ще не бабине літо. Сьогодні буду підготовувати свої півонії до зими і покажу я вам, що я буду робити з ними. Вчора я пересаджувала свої маленькі саджанці лаванди в більші горщики. Такі гарнизні корінці вже були. Тепер я хочу перенести це на грядку високу. І або прикопаю, щоб не померзла, або просто натягну тепличку і, може, вкрию соломкою так трошки, якщо чоловік знайде соломку десь купити. Що я буду робити з півоніями? Ті півонії, які я посадила цього року, поділила, продала щось і собі заново посадила. Деякі новенькі я посадила півонії, і коли саджала, то я додавала у посадкову яму агрофоску, отаке добриво. Додавала 40 грамів на одну посадкову яму, більше нічого не додавала. А от півонії, які я не викопувала, то під них я не додавала. І зараз я буду розкопувати трошечки так і додавати туди таке добриво. Це осіннє добриво, і воно допоможе перезимувати рослинам. Подивіться, які гарні листя у півонії. І зовсім різні. Деякі півонії вже засохли. Ранні, деякі тільки починають ось засихати. Ну, оця просто красуня. Листя, навіть листя гарне, красиве. Це хто у нас тут, не пам'ятаю. Лоті Досон. Ось Конел Оуен теж просихає. А тут ось бачу я балерина. І вона вже все. Можна її отак півонії, які вже впали, можна сказати, в сплячку, то їх можна отак обрізати. Десь сантиметрів 10, 7, 8 від землі. І ось ці я теж буду. О, дивіться. Ну, ще ж зими не було, а вони вже прокинулись. Ось якщо отак у вас теж прокинулись оці носики, повилазили, то трошки можна присипати землею, десь 2-3 сантиметри можна присипати. Мої хороші носики. Десь я тут бачила ще одну. Ось вона. Як вона називається? Якась марочесна, я не знаю назву правильно. Як? Ось вона вже, бачите, ну майже висохла. Немає сенсу вже її тримати. Такі листячка вже пожухлі зовсім. Я її теж обріжу не дуже так коротко, сантиметрів 10 від землі. Ой, метелик. Який гарнесенький. Все, полетів. А які стоять отак ще з гарним листячком, то нехай стоять.
потім обріжу їх. Але всі буду зараз підкормлювати. Ось зараз вам покажу, як я це роблю. Це півонія King's Day. Отак десь сантиметрів 15 відступаю від центру куща, тому що тут можуть бути бруньки. Можна і більше, сантиметрів 20. І роблю таку канавочку невелику. Обережненько, тому що є такі сорти, які пускають бруньки на відстані навіть від центру кущика. А тут, мабуть, я корінець поклала і ось дав бруньку, але вже висох. Десь тут є, мабуть, теж бруньочка. Чесно кажучи, я ніколи доброго не додавала під півонії. І це вперше я роблю. Так, один отакий стаканчик овний по колу розсипаю. Так, щоб якщо ви натрапили на корінець, не сипте прямо на корінь, а трохи пригорніть землею і потім вже насипайте добриво. Ось так. І тепер я все це так обережненько загортаю. Так. І тепер спочатку отак огорожу від шади. Трошки крою кору на місце. Ось і все. І так кожний кущик, який росте рік-два, отак я зараз підживлю. А навесні, весна в нас починається всередині, може початися лютого, вже тепло. І бачите, я не показала вам, а обіцяла. Чоловік компост з компостера ось взяв по мішечкам, і ну, він дуже вологий, тому просіювати неможливо було його, і то він просто отак його кусками поскладав. Ну, прийдеться просіювати, хоча гілочки такі м'якенькі, але все одно, ну ось товста. І от наприкінці лютого то я вже додам під кущі, порозсипаю оцей компост. І буде дуже-дуже добре для півоній. Можна перегній, гній розсипати, але не свіжий, а перепрівший вже. Так. Непогано робить компост цей компостер за 2 роки, але це не все, що звідти витягнув чоловік. Трошки неправильно зробив він. Зараз вам покажу. Ось цей компостер. Малинка ще зріє. Ось він. І потрібно було оце все вибрати звідти, яке, ну, сухе отаке, що вибирається. І поряд десь на плівку скласти, щоб воно не давило і не обсипало, то він вибрав, виходить отак, половину тільки, і воно гухнуло туди все. Ну і все, і він вже звідти не зміг вибрати. Хоча цей компостер і на дві сторони, ось тут дверцята є, і ось тут. Але ну як сюди залізти? Ну ніяк. Трохи незручно поклали його, встановили. Місця не було більше.
Ось, тому, якщо будете отак перший раз чистити його, вичищати, то верх краще те, що вибирається і можна взяти, покласти на плівку поряд і потім вже вичищати звідти. Тоді воно не буде давити вагою своєю і не обсипеться. Можна буде спокійно вибирати все, що там є. Малинка ще є. Шадочка ходить, збирає ще. Дивіться, скільки малинки. Після того, як я всі півонії підгодую, я обов'язково пролью їх, вмикну, якраз потрібно спустити воду з бака з ємності, і я вмикну, трошки прольється, якраз і буде дуже, дуже добре перед зимою. Це все, що я хотіла вам розказати в коротенькому такому відео. Дякую вам всім за підтримку каналу, дякую вам за перегляди, вподобайки, коментарі, ваші побажання і ваш досвід, яким ви ділитесь. Дякую і низенько вклоняюсь нашим захисникам. Вболіваємо за них, молимось, донатимо, допомагаємо, хто як може. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!